Завершився всеукраїнський етап військово-патріотичної гри «Джура». Понад тиждень майже 200 юнаків та дівчат з усієї України таборувалися та змагалися на Буковині. Нині нагородили переможців вишколу. Під супровід оркестру з витягами та у кирзових чоботях 200 учасників військово-патріотичної гри «Джура» вишикувались на центральній площі. Друже атаман! Учасники вишколу 3-го всеукраїнського етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» на урочисте шикування з нагоди закриття етапу вишикувані у повному складі бунчужний Тарас Лемешко. Так завершився всеукраїнський етап, учасниками якого стали школярі з 24 областей України. Для нас «Джура» – це є захід, який зшиває Україну. Це ж захід, який сьогодні формує гідне майбутнє нашої держави. І за будь-яких обставин, за будь-яких ваших професій, пам'ятайте, що ви українці. 10 днів учасники демонстрували свої знання та вміння. Нині визначили кращих у орієнтуванні на місцевості, тактичній медицині, саперній справі та поводженню з бойовою зброєю. Сьогодні не можу не згадати слова великого Довженка, який писав: «Лише ці країни можуть стати великими, в яких великі малі люди». Так станеться, якому з вас зі зброєю в руках все-таки доведеться захищати незалежність і територіальну цілісність України, то ви будете до цього максимально готові. Організатори додають, що «Джура» заснована на козацьких традиціях та покликана формувати патріотичну свідомість у молоді. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.